їм дуже подобається. Ми на тому тижні робили пасхальні кошики, з якими вони пішли до церкви і понесли яєчки, пасочки. Бачите, сьогодні зробили маски, і діти гуляються з ними. Це дуже приємно, і я бачу, що не лише дітям це дуже подобається. Матусі теж, вони арт-терапії відволікаються. Вони роблять щось таке своїми руками, забувають про те, що є якісь більш проблеми, які потрібно вирішувати станом на зараз. Ми знаходимося в центрі розвитку дитини. Це така кімната, яка була створена для дітей-студентів, для дітей-викладачів та просто співробітників інституту. В цій кімнаті діти працівників, студентів могли погратися, здобути знання із швидкого читання, інноваційних технологій. Дуже цікавий такий центр. Коли в країні почалося лихо, коли з'явилися перші переселенці, і переселенці були з дітьми, ми не могли зачинити цю кімнату, ми просто її відкрили, тому що дітки були настільки стривожені і злякані, що ми хотіли їм дати якесь тепло, таке середовище, яке було б їм приємне, щоб створити їм приємний настрій і приємності. Тому вони спочатку почали ходити разом з батьками, а потім згодом могли залишатися навіть самі, тому що відчувши той комфорт, вони залюбки залишалися. Тут вони знайшли і своїх собі друзів нових, спілкування. Найбільше те, що потрібно було дітям. Великої допомоги нам надали координатори. Ось сьогодні, якщо вам видно, працює координатор Яна. От, вона проводить з дітками аплікації. Також приходять студенти. Діти їх теж дуже полюбили, звертаються до них на «ти» і вважають їх своїми друзями. Зазвичай я живу в своєму місті Волноваха. Я регіональний координатор всеукраїнської ініціативи «Активна громада». І в нас координатори працюють по всій території України. Але ми через бойові дії і окупацію міста ми переїхали. Я тут знайшла волонтерські центри, де працюють з дітками. І так як більш нічого поки що ми не можемо робити, хочу хоч таку допомогу надавати, працювати з дітками. Мене звати Настя, в мене двоє діток. Ми опинилися у цьому чудовому місці, де нас прихистили, дали нам житло, тимчасове, звісно, але ми тут живемо вже близько 4 тижнів. І дуже добре ставляться тут до нас. Тут мається ось така ігрова кімната, у яку ми приводимо своїх діток кожен день на 3-4 годинки, які мають змогу якусь, знаєте, як трохи відволіктися від такого часу нелегкого. Тут дуже добре к ним теж ставляться. Вони тут відпочивають, проводять різні майстер-класи для них тут. Чудові психологи тут маються, вихователі, які стежать за ними. І батьки, в свою чергу, можуть якось теж адаптуватися без діток, хоча б на пару годин, як це було раніше, коли не було війни. Тобто раніше дітки ходили у садочки, у школи. Зараз такої можливості в нас немає, тому хоча б 2-3 години у день ми можемо якось відволіктися від діток, знаєте, теж побути на самоті, дорослі люди. Я вважаю, що ця кімната – діти в соціумі, діти спілкуються, діти граються разом, їм це дуже корисно. Я зі всіми подружилася, я і мої колеги зробимо все, щоб їм тут було добре, щоб їм тут було яскраво, і ми всі віримо в перемогу. І коли наших дітей світяться очі, я ще більше теж вірю в перемогу і хочу, щоб наша Україна перемогла, і всі діти планети були щасливі. Це моя найбільша мрія.